вами крайній випуск програми «Вмикай майбутнє». І сьогодні ми з вами поговоримо про IT-сферу. Одну із найпопулярніших серед сучасної молоді. Не тільки тому, що заробітня платня найвища серед середньостатистичних, а ще, що можна працювати з різних куточків світу. Отож, кібербезпека. Починаємо. Славік, щороку попит на IT-сферу, на кібербезпеку зростає і зростає. Молодь все частіше обирає саме цей напрямок підготовки у закладах вищої освіти. З огляду на це, скажи, будь ласка, які умови вступу цього року саме на спеціальність кібербезпека до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності? Для вступу на нашу спеціальність під час воєнного часу потрібно мати мультипредметний тест та мотиваційний лист. А також, як альтернативу мультитесту, можна взяти сертифікат ЗНО минулих років. Більш детальну інформацію стосовно вступу ви можете зайти на сайт університету та переглянути у класі для вступника. У кожного студента, курсанта є улюблені предмети. Які предмети впродовж навчання ви вивчаєте і які, можливо, є твої улюблені? Наша освітня програма є затверджена IT-кластерами. Це є провідні компанії Львова та України. Тому на початку ми вивчаємо як програмування, так і веб-розробку, різні комп'ютерні мережі і багато інших предметів. А який найулюбленіший твій предмет? Як на мене, найулюбленіший мій предмет є веб-розробка, адже сайти потрібно робити, вміти всім, як на мене. Славік, скажи, будь ласка, чи складно знайти роботу після закінчення? Чи, можливо, ділилися випускники, твої однокурсники цим питанням? Думаю, що усім зрозуміло, що попит на IT-спеціальність дуже велика, тому знайти роботу буде дуже легко, адже світ розвивається і він не стоїть на місці, тому з'являється багато нових додатків, багато нових вірусів, і спеціалісти з кібербезпеки потрібні, щоб забезпечити захист цих додатків та програм. А як проходять практичні заняття? Практичні заняття проходять у сучасних аудиторіях з топовими ПК та з ліцензійними програмами забезпечення, тому з навчанням не буде ніяких проблем в університеті. Ні для кого не секрет, що для кожного студента мотивуючим фактором є міжнародне стажування, навчання, практика, переймання досвіду у тих людей, які досягли в цій сфері якихось певних висот. Чи є на твоїй спеціальності такі програми? Щороку наші студенти та курсанти мають можливість поїхати на семестрове навчання за програмою Erasmus+. Так як наш університет тісно співпрацює з університетом у Кінгстоні, це Лондон, тому вони можуть там навчатися за нашою спеціальністю.